Продовжується марш за імпічмент президента. Колона дійшла до вулиці Грушевського. Зараз ми знаходимося біля Верховної Ради. Колона продовжується рухатись. Поки що ніяких сутичок не було. Все проходить досить мирно. Люди скандують імпічмент, банду геть. Як будуть продовжуватися події, ви зможете побачити на нашому каналі. Я особисто проводив прямий ефір. Але сигнал інтернету слабкий, напевно, глушать сигнал, і тому перейшли в режим відеозапису. Ось ви бачите, люди повернули на вулицю Грушевського біля Верховної Ради. За парканом військовий табір руху визволення. Людей досить багато. Також хочу відмітити, що партійної символіки немає, тільки національні прапори. Порошенко гей! Нагадую, зараз проходить марш за імпічмент Порошенка. Люди мирно йдуть з прапорами, з лозунгами, скандуючи імпічмент Порошенку, банду геть. От ви можете на цих кадрах побачити от такий транспарант «Народний імпічмент». Тут представлені представники українського народу всіх областей, Чернівці, Сумська область, Львів. Всі області є, люди всі приїхали підтримати народний імпічмент президента. Підходили на... Люди підходили до Банкової, де знаходиться адміністрація президента. Там все заблоковано силовиками. Люди підійшли, поскандували і пішли далі. Як ви бачите, зараз люди біля Верховної Ради. Тут також багато силовиків, поліції, Нацгвардії. Але поки що провокацій ніяких немає. Люди мирно йдуть, скандують імпічмент.
Слідкуйте за нашими репортажами, підписуйтесь на мій канал Сергій Новіков. Ви там зможете побачити багато цікавого. Є багато відео немонтованого. Люди незадоволені гарантом українського народу Петром Порошенком. Після Революції Гідності люди сподівалися на покращення, але ці покращення так і не настали. Тому...